Восени, як і в будь-яку пору року, кожна жінка хоче виглядати неперевершено. В центральному універмазі міста Луцька є чимало магазинів з косметикою, парфумами і засобами по догляду за шкірою та волоссям. Вже на першому поверсі – бутик натуральної французької косметики «Ів Роше». Протягом вересня тут вигідна акція на засоби по догляду за волоссям. З 2 по 29 вересня відбудеться акція «Моє здорове та красиве волосся», у рамках якої ми даруємо знижку мінус 40% на другу одиницю догляду за волоссям. У магазині «Ів Роше» натуральні засоби для догляду за волоссям, аби воно було здоровим і красивим. Всі продукти без барвників і парабенів, містять понад 98% інгредієнтів натурального походження. У бутику є знижки і на інші натуральні засоби – по догляду за обличчям, тілом, продукцією для ванн і душу. «Ів Роше» радує і своїми новинками. Всі романтики оцінять новий аромат «Про любов» – парфумовану воду «Монруш». Монруш – це аромат для жінок, які рухаються по життю, випромінюючи енергію, що захоплює та приваблює. Це вібруючий аромат для жінки, що випромінює любов, примножуючи її у світі. Новинки і у палітрі декоративної косметики від «Ів Роше». Нова компактна помада «Олівець» завдяки танучій кремовій текстурі легко наноситься на губи та надає їм глянцевого сяєння і насиченого кольору. Формула збагачена оліями камелії та каріте, що забезпечує інтенсивне живлення ніжної шкіри губ, розгладжують і вирівнюють її поверхню. Кожен покупець бутику «Ів Роше» отримує спеціальну пропозицію – листівку, що дає можливість отримати додаткові знижки та подарунки. Крім того, кожен, хто зробить покупку на суму 449 гривень і більше, отримає в подарунок фірмову еко-сумку. Не дивно, що в бутика натуральної французької косметики «Ів Роше» багато постійних покупців. Все сподобалося, ціни влаштовують. Я купляла туалетну воду до вподоби. Мене знайома порекомендувала, дійсно, я це... Спершу користувалася її послугами, потім побачила тут відповідну магазин і вже скористалася послугами магазину. Тож завітайте і ви на перший поверх центрального універмагу міста Луцька та побалуйте себе якісною декоративною косметикою або засобами для догляду за волоссям і шкірою. Або ж придбайте гарний подарунок рідним чи близьким.